Про Шевченка ходили різні легенди. Одна з них розповідає, що, бувши в Києві професором малярства, він одягався у свитку і заходив до корчми, де збирався народ, і мав повні кишені пшениці. Порозмовлявши з людьми, Шевченко виймав зерно і, поклавши його на столі, питав, що б це значило. А потім відповідав сам, що воно означає «царя». Далі клав ряд зерен і називав їх міністрами, генералами, губернаторами. Потім викладав коло нижчих урядників, далі – панів. Уклавши все це, казав мужикам добре придивитися до тих зернят. А потім діставав з кишені цілу жменю пшениці і засипав нею всі укладені кола, додаючи: «А це, мужики, ми. Тепер найдіть царя, і генерала, і губернатора, і пана».